Шанс на нове життя. Щороку в Україні ставлять на облік понад 100 тисяч алкоголіків, наркозалежних в Україні 500 тисяч. Втім, це лише офіційна статистика. Сьогодні поговоримо про професійну допомогу у боротьбі з нарко- та алкозалежностями з психотерапевтом з терапією залежним та керівником мережі реабілітаційного центру «Назарет» Тарасом Потураєм. Вітаю. Вітаю. Отож, наскільки реальна цифра відрізняється від статистики? Насамперед, мене цікавить. Я думаю, що можна помножити на 3 або на 4. Але це моя така думка. Тому що частина людей просто шукає якісь приватні заклади, так, де пройти детоксикацію. І вони ніде не звітуються. Ось. А це, я так розумію, офіційна статистика у вас з наркологій. Тому можемо тільки здогадуватися. Чому все-таки стараються не афішувати це, не звертатись до фахівців і в спеціалізовані заклади? Ну, я думаю, що в нас ще не, можливо, суспільство не прийняло, що це є хвороба така сама, як там, не знаю, алергія, гепатит чи щось інше. Тобто в нас люди осуджують алкоголіків, наркоманів, говорять, що вони там слабкі духом, не вважаючи це хворобою. І тому люди не хочуть звертатися офіційно. Я, наприклад, навчався в Польщі, то там громадянин Польщі може піти до лікаря-психіатра, який зробить йому діагностику, і якщо виявиться, що в нього є алкоголізм, то його за рахунок державних коштів пролікують. І він має право повернутися на роботу, і ніхто йому, в принципі, слова не скаже, що він там алкоголік. Чи... А якщо такий нюанс, що, припустимо, наркоманія, якщо порівнювати 10 років тому і сьогодні, то дещо видозмінилося, так? І як тут бути? Як зрозуміти все ж таки, що людина залежна, якщо це хімічні речовини так ввійшли в її життя на такій постійній основі? Я би хотів сказати про виду зміни, мабуть, за останні 15 років все-таки, бо наркоманія дуже змінилася. Раніше все-таки, щоб купити наркотик, треба було знати, де він продається, мати сміливість піти туди його купити. І були ще такі перешкоди, як поліція, яка могла піймати. Тобто, ну це було страшно. Навіть підліток, який хотів поекспериментувати собі, йому треба було подолати низку таких перешкод. Так? Зараз це зробити дуже просто в інтернеті. Тобі кажуть, де захована ця закладка. Зараз називаються закладки. Тобто дилери не контактують напряму з покупцями. Вони ховають і кажуть, де вони це заховали. Тобто купити наркотик стало набагато простіше. Ось. Тобто це може, в принципі, зробити і дитина, підліток, будь-хто, незалежно від віку. В кого є на картці гроші і доступ до інтернету, люба людина може це зробити. Одна з таких явних проблем сьогодні у суспільстві – те, що фактично кожен п'ятий підліток задовго до повноліття регулярно вживає алкоголь. Так? З друзями, в компанії. І левова частка людей пробували наркотик саме у підлітковому віці, що задовго до повноліття. Як бути з дитячим алкоголізмом і дитячою наркоманією сьогодні? Угу. Наскільки це поширене явище і проблемне? Стосовно вживання алкоголю підлітками, так, в минулому році чи в позаминулому Львівська політехніка спільно з польськими колегами зробили у Львівській області дослідження. Там питання звучало так, де ви спробували алкоголь вперше? Це були підлітки від 15 до 18 років. В більшості випадків їм дали спробувати батьки вдома. Тобто це було або день народження, або якась забава, і батьки дали попробувати. Тобто більшість підлітків спробували алкоголь вдома у Львівській області. Це було дослідження з великою вибіркою. Наскільки це, в принципі, правильно? Чи неправильно? Так? Нам... Взагалі таке явище, як дітям дають пробувати алкоголь вдома з аргументом «нехай краще вдома, ніж десь на вулиці». Ну, для мене це неправильно. Тобто, якщо в нас в країні можна випити алкоголь з 18, значить з 18. Батьки, коли дають попробувати швидше, вони тим же, знаєте, входять в такі якісь порушення кордонів, так? От, а потім мають якісь проблеми з тим і... Як батькам вчасно зауважити, що в дитини є проблеми чи то з алкоголем, чи, не дай Боже, з наркотиками? Ми нещодавно якраз вели лекцію по тому, як побачити ознаки, так, що підліток почав вживати. Ну, якщо так простими словами, це така радикальна зміна в настрої, в інтересах підлітка. Це, в принципі, може бути пов'язано з перехідним віком, але краще звернути на це увагу. Тобто,
Чи тільки три основні критерії, можливо? Ну, наприклад, зміна апетиту може бути, так? Бо під деякими видами наркотику, от він, наприклад, внук бабці, так, там, їв, звичайно, там, якусь порцію, ну, вже знають, як він їсть. А тут він приходить, ну, і пів каструлі борщу з'їв, всі тішаться, знаєте, що в нього такий апетит. А насправді він, наприклад, покурив марихуану, йому хочеться їсти. Або навпаки, він взагалі їсти, там, не їсть цілий день, з'їв якусь шоколадку, тобто, ну, це би мало викликати якісь такі, знаєте, хвилювання, щоб поговорити, що відбувається. Може бути зміна сну, наприклад, під деякими видами наркотиків спати взагалі не хочеться. Тобто підліток може прийти додому і взяти, зробити генералку ванної кімнати. І всі, знаєте, в сім'ї, ой, як класно, він там такий класний у нас син, він дублизько від генералу в цілу ніч ванну кімнату. Насправді він під швидкими наркотиками, йому спати не хочеться. Ось, або, тобто, заходити днем в кімнату, а він спить. От, це такі. А якісь елементи там надмірної збудженості чи заторможеності, так, гальмування якогось такого, чисто психосоматичного? Так, ну, заторможеність, така мова заторможена, це більше під такими, називають їх повільними наркотиками, опіоїди. А під швидкими наркотиками, там, амфетамін і так далі, то навпаки, рухи різкі, швидко говорить, так знаєте, тараторить, не зупиняючись. Також можна звернути увагу на очі. Тобто, якщо сильно розширені зіниці, то це може бути вживання швидких наркотиків. Якщо такі, як голочки, то це швидше за все пов'язано з опіоїдами. Як бути тоді, коли близькі зауважили, що хтось з їхніх рідних, так, чи то син, брат, чоловік, все-таки мають якусь залежність, чи то алкогольну, чи то наркотичну, так? Як переконати його звернутися до фахівців, звернутися в той самий реабілітаційний центр чи на лікування? Ну, в першу чергу їм треба самим звернутися до фахівця. І ми тоді вже з ними готуємо стратегію. Тобто рідним, близьким? Рідним. В першу чергу рідним. І ми разом з ними готуємо стратегію, як правильно змотивувати залежну особу. Бо в більшості випадків вони лікуватися не хочуть. Їм комфортно вживати. І, до речі, рідні їм в цьому допомагають. Дуже часто зустрічаємо алкоголіка чи наркозалежного, та, який додому приходить вжитий, в нього ліжко застелене, все прибрано, їсти наготовлено. От як правильно діяти? Я так розумію, це має бути кардинально інші вчинки, інші дії. Ну, ми рекомендуємо в першу чергу поговорити по-доброму, знаєте, так сказати, слухай, ну, не може так більше продовжуватись. Ми знайшли тобі хорошого фахівця, давай підемо на прийом. Якщо він впирається, так, я маю на увазі залежна особа, впирається, не хоче лікуватися, а це вже неможливо терпіти, ну, тоді треба так делікатно, з любов'ю закрутити гайки. Тобто поставити певний ультиматум? Так, певний ультиматум. І ми навіть готуємо таку, називається, сімейна інтервенція. Ми визначаємо саме близьке коло в того залежного, яке має на нього вплив. Це може бути навіть директор, де він працює, може бути сусід, може бути колега з дитинства. І вони, знаєте, там 5-7 людей, наприклад, це близьке оточення. Ми їх підготували, і вони з ним говорять. Тобто чи суто своїм авторитетом вони якось переконують? Ну, авторитетом, певними рамками. Вони, там, наприклад, директор каже, слухай, ти або завтра йдеш на прийом, або, ну, я тебе з роботи звільняю. І він розуміє, що робота для нього дуже цінна, і він йде, наприклад, на прийом. Реабілітаційний центр «Назарет», так, один з таких виключень, тому що він є відкритого типу. В чому, власне, полягає сенс? Ну, тут сенс в тому, що в будь-який час клієнт, який є на реабілітації, може розірвати контракт і піти додому. От, і коли вони кажуть, що вони там, тобто вони не можуть сказати, що вони примусово. Вони як до нас приїжджають, читають контракт, ознайомлюються з умовами перебування, так, реабілітації, підписують договір. Ну і ми кажемо, що ми їх не тримаємо, тобто це їх власний вибір. З такими людьми набагато легше працювати, ніж центри, які там закритого типу. В будь-якому випадку, ті, хто в центрі закритого типу, підсвідомо в них є бажання втекти. Ну, здебільшого. Організація життя в реабілітаційному центрі «Назарет», так, це одне з таких найбільш вагомих факторів реабілітації, так, як організована робота власне, в центрі.
саме для клієнтів, саме для тих, хто перебуває на реабілітації? Вони беруть дуже активну участь в своєму тверезінні. В 7-й підйом, в 11-й відбій, день починається з руханки, вони ще бігають, потім сніданок, потім ранкові збори в них є. Те, що вони от поділяють там обов'язки по кухні, обов'язки по прибиранню будинку, типу, як оце розподіляється? Ага, ну це розподіляється, у нас є загальні збори раз на два тижні. І ми пропонуємо, як, ну, як працівники, свої кандидатури на певні клієнтам функції. Так? Там шеф кухні, який за кухню відповідає, там господар дому, який за будинок відповідає, служба безпеки, навіть є відповідальність за ту саму руханку. Тобто це не працівник проводить руханку, а руханку проводить клієнт центру. От, і має провести це, кожен, хто має функцію, має виконати її відповідально. Тому це не створює такого бар'єру між працівниками і клієнтами, що ми є адміністрація. Тобто вони беруть активну участь у всьому. Ми з ними як партнери. Почуття відповідальності – це один з таких основних факторів, якому навчаються, так? Чому? Почуття відповідальності там не лише за себе, а за інших, я так розумію, це один з таких основних факторів, чому навчаються ті, хто на реабілітації. Так. Ну, ми так вважаємо, як команда, що відповідальність, чесність, це є, вони йдуть в одну ногу з тверезінням. Тобто людина, яка прийшла до нас, вона має якісно змінитися. І відповідальність – це одна із тих якісних змін. Що повинна змінити людина для того, щоб більше не повертатися до старого способу життя? В ідеалі. Ну, також, знаєте, є така приземлена мета і є така вища мета. Приземлена мета – це та, як зараз весь світ в терапії узалежнень, ми говоримо, що ми маємо покращити якість життя особам залежним і співзалежним. А вища мета – це ми хочемо бачити нашого випускника тверезим у всіх значеннях цього слова. Тобто тверезий – це він змінив поведінку, він змінив мислення, він змінив цінності, він навчився тверезо відпочивати, він зрозумів себе, тобто якось так. Я так розумію, що коли ми були в реабілітаційному центрі «Назарет», так, на зйомках, то ми не почули ні одного там лихого слова, не цензурщини і щось такого плану, в принципі, до чого вони звикли у попередньому житті. Угу. Це також є якийсь такий нюанс у вас? Ну, вони при гостях не дозволяють собі там матюкнутися, так, і при працівниках, але між собою можуть. Єдине, що за це в нас в центрі прийнято, це прийняли самі хлопці, віджимаються 10 разів за матюк. Скільки триває, власне, реабілітація? Ну, в середньому від півроку і далі. Від чого залежить? Багато факторів. Освіта, мотивація, чи був соціальним, чи не був соціальним, тому що є особи, які, наприклад, ну, сиділи в тюрмах, так, і є там, що 2-3 судимості, наприклад, а хтось має 2 вищих освіти. Все залежить. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем сьогодні був психотерапевт з терапії узалежнень та керівник мережі реабілітаційного центру «Назарет» Тарас Потурай. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний».